Чим влада провідних країн світу відрізняється від влади країн третього світу? Своєю скромністю. Купувати коштовні автівки за бюджетні гроші, щоб на них їздити серед бідного населення – одна з особливостей і української влади. Наш Євген Куксін дослідив автомобільні закупівлі наших чиновників і з'ясував, що відмовлятись від розкоші наша влада так і не навчилася. Секретні матеріали автомобільних пристрастей вітчизняних чиновників. Минулого тижня ми показали новенький Toyota Land Cruiser 200 ціною в 2,5 мільйони для Національного банку України. Однак це далеко не повний перелік державних відомств, які оновлюють свій автопарк за народні гроші. Автобаза управління справами апарату Верховної Ради України уклала договір на купівлю 14 автомобілів Toyota Camry за 12 мільйонів. Народним обранцям придбали 10 Toyota Camry чорного кольору в комплектації «Комфорт» по 895 тисяч гривень за штуку та 4 в комплектації «Елеганс» по 896 тисяч гривень. Цікаво, що однією із власників компанії-продавця є Лариса Атапіна, уроженка Російської Федерації. Оновили автопарки працівники служби автомобільних доріг в Одеській області. Там за майже 1,5 мільйона гривень придбали Toyota Land Cruiser Prado білого кольору з шестиступінчатою автоматичною коробкою передач. Виходить, дорожники Одещини, як ніхто, відчують масштабний ремонт доріг, на який український уряд витрачає найбільше грошей із фонду боротьби із коронавірусною хворобою. Оновили залізного коня і в Кіровоградській філії Служби безпеки України. Тут за більш ніж мільйон гривень придбали «Шкода Кодіак Стайл». Автівка буде укомплектована сигнально-гучномовним пристроєм і підкапотними мигалками синього і червоного кольорів. Окрім системи активної безпеки, електроприводу кришки багажника, у вартість машини включено пакет «Погані дороги». 3 мільйони гривень на нові авто витратили на новостворене Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості. Моделі авто не повідомляються, але в оголошенні зазначається, що один легковий автомобіль має бути для члена Кабінету міністрів. А от ще два – для обслуговування державного секретаря міністерства і заступників керівника центрального органу виконавчої влади. Цікаво, що наразі штат нового міністерства складається із 7 людей. Самого міністра, його заступників і радників. У разі успішного тендеру троє із них пересядуть на автівки, придбані за державний кошт. Секретні матеріали і надалі уважно слідкуватимуть, як і на що витрачаються державні кошти.